Волонтерка Ольга Тимошенко опікується безпритульними собаками, годує, організовує стерилізацію та шукає господарів. Сьогодні разом з представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» приїхали на міське центральне кладовище. Сьогодні дуже гарний день, ми зловили 12 штук. Це дуже добрий вилов. Зазвичай тут одна відловлюється і дуже рідко. Один собака наводить 10-12 цуценят. Ми розуміємо, що люди їх бояться, бо вони озлоблені. І ми почали власними силами підгодовувати їх для того, щоб показати людям, що не треба їх вбивати. Потрібно працювати, і перше питання, яке нас цікавило – стерилізація. Відлов собак відбувається гуманними методами. Якщо тварина соціалізована, спокійно йде в руки, то ловці поміщають її відразу в клітку. Якщо тварина боїться, то за допомогою духової трубки та шприца автоматичного спрацювання з анестезією стріляють в тварину. Вона діє до 30 хвилин. Нам дали заявочку, що тут безпритульні і нестерилізовані тварини проживають, і волонтери також нас чекають на відлов цих собачок. Волонтери нам допомагають і прикармлювати, а ми дистанційно їх знерухомлюємо і ложимо в кліточку і веземо на базу на стерилізацію. Далі тварин відвозять на комунальне підприємство для подальшої стерилізації. Ветеринарка організації «Чотири лапи України» проводить загальний огляд тварини. Зовнішній стан, рани, кровотечі, вік определяється. Потім ми можемо брати тварину на операційний стіл. На операційному столі ми також робимо огляд, пульс, дихання, проводимо пальпацію черевної порожнини. Перед кожною операцією для кожної тварини окремо стерилізуються інструменти хірургічні. Під градусом 132 достаємо інструменти. Вони вже стерилізовані, управляємо спиртом. Ми закладаємо інструменти стерильні. Кожній тварині ми ціпляємо кліпсу. Це означає, що вона стерилізована та вакцинована. Після операції тварина прокидається через 15-20 хвилин. Деяким необхідно година-півтори. Після операції їм необхідна одна доба для повної реабілітації після даної процедури. Що для цього необхідно? Забезпечити водою тварину, не годувати її і ніякого особливого догляду не потребується. Шви ми використовуємо саморозмоктуючись, тому через добу тваринка може вже їхати на своє місце проживання. Організація «Чотири лапи України» до Миколаєва приїздить впродовж 8 років. З комунальним підприємством Центр захисту тварин почали співпрацювати з 2020 року. В цьому році ми продовжуємо співробітництво. З березня місяця на постійній основі працює лікар ветеринарної медицини ТОВ «Чотири лапи Україна» та займається стерилізацією безпритульних безпородних собак. Звичайно, для комунального підприємства це є дуже позитивним моментом. За допомогою цього нам вдається пропускати через підприємство більшу кількість тварин, збільшується кількість відлову, кількість стерилізації тварин. Фактично, дане співробітництво є інвестицією для міста Миколаєва. Якщо брати обсяг, який був витрачений товариством «Чотири лапи Україна» за співробітництво протягом цих майже 2 років, склав більше 40 тисяч євро. За 2 дні роботи в Миколаєві 15 та 16 листопада ветеринари стерилізували 17 собак. З березня 2021 року більше 700. Ловці «Чотири лапи України» працюватимуть в Миколаєві 2 тижні. Ветеринар працює на постійній основі. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.